Колегія суддів, яка задовольнила позов Ігоря Коломойського і скасувала рішення про націоналізацію Приватбанку, поскаржилася на тиск глави держави. Ігор Качур, Володимир Калиберда та Віталія Мельохін просять розпочати досудове розслідування щодо Петра Порошенка, міністра юстиції Павла Петренка та голови Нацбанку Якова Смолія. Причиною звернення стали висловлювання чиновників після оприлюднення рішення суду, а також їх звернення до Вищої ради правосуддя з вимогою перевірити діяльність суддів та притягнути їх до дисциплінарної відповідальності. Такі заяви президента України, голови Національного банку, а також міністра юстиції України були розцінені як прямий тиск і втручання в діяльність суддів безпосередньо під час здійснення ними правосуддя. Наразі таке подання заяви до Вищої ради правосуддя, ДБР та Генеральної прокуратури. Ми чекаємо на відповідну їхню реакцію. Така реакція має відбутися в законодавчий встановлений термін.